На годиннику 18-та ви дивитесь новини. З-поміж іншого, розкажемо про різдвяний обід для безхатьків та як школярі у Львові вирішили допомогти дітям з інтернату. У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Лілії Костишин. Вечір добрий. У Львові відкрили ще один комунальний реабілітаційний кабінет для відновної терапії. В місті діє мережа таких кабінетів. Перше відкрили ще 2 роки тому в лікарні швидкої допомоги. Там реабілітували понад 1300 хворих. Такі кабінети призначені для пацієнтів, які через захворювання чи травми втратили рухові функції. Після інсульту пан Орест повністю перестав відчувати ліву сторону. Коли стан його здоров'я почав покращуватись, чоловіка виписали додому. Та рухати рукою він так і не міг. Коли ж дізнався, що у поліклініці поблизу його дому відкривають реабілітаційний кабінет, відразу прийшов сюди на заняття. У мене дуже серйозна ліва рука, пошкоджена була. Взагалі не рухалася, нічого. Зараз вода принаймні можу так от зжимати, розумієте, можу собі за голову руку покласти. Звичай в такі кабінети приходять люди після інсультів чи інфарктів, а також після ДТП. Ті, в кого з певних причин паралізувало кінцівки. Тім, за допомогою тренажерів можна також вилікувати сколіоз. Фізіотерапевти кажуть, що зазвичай звертаються до них хворі середньої важкості. Відповідно до тої патології, яка є в кожного пацієнта, ми вже відповідно і підбираємо, з чим ми будемо працювати, яке наше основне завдання. Зазвичай, наприклад, неврологічні хворі проходять реабілітацію спочатку в лікарні швидкої допомоги, а потім вже потрапляють до нас. Мережа таких комунальних реабілітаційних кабінетів є першою в Україні. Втім, працювати на повну силу поки що не може, оскільки львівські виші не готують спеціалістів, які вміли проводити реабілітації на спеціальних тренажерах. І тільки зараз, на прикладі нових кабінетів, студенти можуть навчитися цій процедурі. На сьогоднішній день нема учбових програм в медуніверситеті для підготовки фізичних реабілітологів. Такі програми є в університеті фізичної культури. І, власне, ми користуємося тими випускниками. Сьогодні таких кабінетів є 8, та згодом планують відкрити такі у кожній поліклініці та лікарні. Загалом на облаштування одного приміщення потрібно понад 3 мільйони гривень. Вікторія Доскіч, Анатолій Лопатченко. Новини. У Львові відкрили перший в Україні хаб, тобто спеціальний центр діяльності з регуляторної політики. Меморандум про його створення підписали Фонд Східної Європи, обласна влада та підприємці Львівщини. Ініціатива повинна посилювати управлінський потенціал регіону, залучаючи молодих спеціалістів, зокрема у сферах громадського простору, проведення інвентаризації майна громад та розподілу коштів бюджету розвитку. В межах проекту також будуть проводити профільні навчання для державних службовців та бізнес-асоціацій. Такого типу проект має виробити цілу систему реформування країни та співпрацю держави з приватниками насамперед на регіональному рівні. Ми чітко маємо розуміти, що і де ми маємо змінювати системно. Тому що зміни безсистемні, на жаль, зміни заради змін насправді не дають того ефекту, який нам хочеться. На Львівщині створено нових або розширено більше 70 підприємств. Це дало можливість створити близько 12 тисяч робочих місць. Це є спільна наша разом з вами робота. Ми надаємо і будемо надавати всілякі сприяння малому, середньому і великому бізнесу. Незалежно від того, чи це є вітчизняний капітал, чи це є іноземний капітал. У Львові попрощалися з військовослужбовцем Михайлом Лібруком. Майор загинув 12 грудня на Луганщині поблизу міста Щастя під час виконання бойового завдання. Загиблому нещодавно виповнилося 45 років. Проходив військову службу в органах Служби безпеки України ще з 90-х років. Перебував на різних посадах. За сумлінне виконання службових обов'язків його неодноразово нагороджували відзнаками. Віддати останню шану Михайлову Лібруку прийшли рідні, друзі та побратими, що воювали разом із майором. Поховали бійця на Личаківському кладовищі на полі почесних поховань. Позитивний, правильний, відвертий. Файна людина була, одним словом.
Аби Святий Миколай завітав до усіх, у 78-й міській школі сьогодні організували благодійний ярмарок. Виручені кошти передадуть на подарунки вихованцям Сколівської школи-інтернату. Спортивний зал навчального закладу сьогодні на півгодини перетворився на невеличкий ринок, де кожен зміг посмакувати тим, що йому найбільше до вподоби. Із шкільного ярмарку повернулася і наша Оля Тимуляк. У шкільному спортзалі ніде яблуку впасти. На благодійний ярмарок завітав чи не кожен учень. Ласують солодощами і хочуть, аби такі заходи відбувались частіше. Мені сподобалась ярмарка, я купила кекс, чупа-чупс і хочу ще багато чого купити. Старшокласники-смаколики пекли самі, розповідають, що є у їхній імпровізованій крамничці. Ми продаємо різні коржики різдвяного. Желем, кексики різдвяні. Діти, сироти також потребують якоїсь допомоги, і також їм буде приємно, коли їм подарують щось взамін. А найменшим школярам готувати і продавати солодощі допомагають батьки. Їм цікаво не менше, аніж малюкам. Таким заходом радіють і хочуть, аби їх було більше. Чим більше, тим краще, щоб допомогти таким чином дітям, які потребують. Благодійний ярмарок організували за ініціативи пластунів. Цієї акції долучилася ціла школа, що було дуже приємно здивована. Насправді мені дуже приємно таке зараз бачити, що в світі є ще люди, яким не байдуже на оточуючий світ. Добро повинно йти до всіх дітей, які є в нас на Україні, тому що вони цього заслуговують. Різні випадки, різні долі. Благодійний ярмарок тривав півгодини, а далі знову уроки. Школярі радіють, такі акції подарують свято і їхнім ровесникам, які залишились без батьківського піклування. Ольга Тимуляк, Назар Патуляк. Новини. Львів'ян просять допомогти приготувати різдвяний обід для бездомних, який відбудеться 7 січня о 15-й годині. Усім, хто може приготувати і принести їжу, запрошують до храму Покрови Пресвятої Богородиці, що на вулиці Личаківській, 175. Організатори планують нагодувати 300 нужденних. Ми просимо людей, львів'ян, приходити до нас 7 числа. До церкви і допомагати нам застеляти столи, готувати ці всі наїдки, розкладати їжу. Крім того, ми готуємо подарунки. Що потрібно з подарунків? Це є шкарпетки, теплі шапочки, шалики, рукавички, солодощі. До дітей Героїв Небесної Сотні, учасників АТО та переселенців Святий Миколай завітав уже сьогодні. Зі своїм ангелом-чудотворцем подарував дітям святковий обід та солодощі. До добрих справ долучились і помічники. Чудеса трапляються. Ці діти на власні очі побачили Святого Миколая та його ангела. Приходимо до них з подарунками, цукерками, іграшками. І кожен рік ми стараємося всіх запалити в них те сердечко їхнє, щоб вони були щасливі і раді. Аби отримати подарунок, потрібно святому розказати вірша. Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святій ріднині, дня не власощі несе. Свято Миколая, святкуємо весь час, і свилися всім лінії Миколая. Миколаю нас, і снилися базарні всієї дітвори, він приніс малятам даруночки свої. Малюки зізнаються, протягом усього року були чемні та переконані, що заслужили на подарунки. Свої листи написали заздалегідь, але повторюють, аби чудотворець нічого не забув. Моя сестра хотіла мандаринки, мій братик хотів трохи теж грошей, а собі я замовив такий конструктор бамчіпс і ще собі замовив ручки-стирачки. Оксана Чайка – вимушена переселенка. 2 роки тому із 3 дітьми приїхали із Луганська. Зараз жінка опікується такими, як сама. У Львові згуртувала більше 60 дітей, які поміняли Крим та Схід на столицю Галичини. Допомогли у створенні свята місцеві благодійники, зокрема голова Західноукраїнської спілки промисловців і підприємців Володимир Кожен. Лучші з людей живуть во Львові. У Львові живуть найкращі люди. Всі нас розуміють, підтримують, гарно відносяться. Від свого імені та від фонду хочу подякувати Володимиру Дмитровичу за прекрасне свято, за прикраси, за Святого Миколая, за чудові подарунки, за гарний настрій. Згуртувати усіх вирішили підприємці Краківського ринку. Вперше з ініціативи на прохання благодійного фонду, 2 благодійних фондів,
і за підтримки голови Західно-Української спілки промислової підприємства Володимира Коржуна на нашому підприємстві організовано було святкування Дня Миколая для дітей Героїв Небесної Сотні і дітей наших атовців. Ой, папа, не буває любить, тому Санті Миколай на сердце помолай, Миколай. Ірина Качмарик, Назар Петуляк, новини. Сьогодні в Україні відзначають День працівника суду. Свято було встановлене на державному рівні 16 років тому. В даний час судова влада в Україні здійснюється Конституційним судом, судами загальної юрисдикції з найвищим органом – Верховним судом України і арбітражними судами. Однак, як зазначають самі судді, зараз в країні у цій галузі триває реформа. Стартувала вона ще у вересні, тож фахівці працюють над десятком ключових новацій. В умовах сьогодення всі ми добре знаємо, що відбулося багато змін саме в судовій реформі, як і в інших галузях також. Основним завданням судової реформи є впровадження таких механізмів, які зможуть забезпечити захист прав, свобод, законних інтересів громадян. Правосуддя може вважатися ефективним лише за умови його доступності для пересічного громадянина, отримання ним зрозумілої судової послуги, результатом якої є обґрунтоване, мотивоване судове рішення. І це все, що встигаємо вам розповісти цієї миті. День підсумуємо о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Маєте історії – телефонуйте. Номер нашої гарячої лінії – 261-6901. Нагадую, що більше новин на нашому інтернет-порталі львів.тв. Цінуйте людей, які поруч, і бережіть себе. Дякую, що з нами. До зустрічі.